Мої вітання. Сьогодні у випуску новин «Час» 27 квітня ви дізнаєтеся про таке. Обурені мітингувальники, коли на Закарпатті відремонтують дороги. Смерть в Ужгородській лікарні – офіційна версія лікарів щодо загибелі жінки з Воловеччини. 32-я річниця подій в Чорнобилі – обговорили соціальне та медичне забезпечення. Ярмарок вакансій – ким стати у майбутньому. Ситуація в зоні АТО загострюється. За добу 52 обстріли, 5 українських військових отримали поранення. Бойовики застосували міномети, гранатомети, кулемети, озброєння БМП і протитанкові рушниці. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Також вчора бойовики завдали удару по Зайцевому, пошкоджено 9 будинків. Черговий протест в Ужгороді. Та от тема останніх мітингів залишається незмінною – жахливий стан доріг. Обурені протестувальники, жителі одразу кількох районів краю, свій протест розпочали під стінами ОДА, а далі відправились по кабінетах відповідальних чиновників. Чи вдалося їм знайти відповіді на свої запитання? Дивіться у сюжеті Мар'яни Мартин. Жителі з різних районів Закарпаття вийшли на черговий протест. Під стінами обласної адміністрації зібралися, аби влада звернула увагу на жахливі дороги. Кожен рік ремонтують одні й ті самі дороги. А є такі дороги, що навіть вже десятиліттями не ремонтуються. Яма на ямі, ані проїхати, ані пройти. В жахливому стані шляхи навіть міжнародного значення, кажуть протестувальники. На мирну акцію прибули жителі з Міжгір'я, Тячівщини, Мукачева. Обурені южгородці кажуть, нібито ремонти в місті роблять, однак витрачають місяці навіть на ямкові роботи. Підходить мер до таксіста і питає: а ви можете мене з центра за 3 хвилини до вокзалу підвезти? Він каже: можу, але прийдеться вам очі закрити. Він каже: для чого? Щоб ви і там не перекопали. Тому, власне, ремонтуємо дороги в цю першу. Уже 3 роки пройшло, могли вже зробити обіцяне, а не чекати виборів. Це раз. По-друге, підняти, куди уходять кошти від експерименту, коли з митниці кошти мали йти на ремонти доріг. Чомусь в Волині вони працюють, у Львові працюють, а в Закарпатті ні. Протестувальники обурені, акція не демонстративна, підготували звернення до Кабінету міністрів і розраховують на порозуміння. Понесли звернення, щоб люди перекривають дорогу, що на Виноградівщині, що на Міжгірщині, людей вже достало. Офіційно понесли звернення до Рівіса і до Москаля, і, навірно, до Укравтодора. Уже під кабінетом зустрів жителів і чиновник, прибув, аби пояснити ситуацію керманич Закарпатської служби автодоріг. Затвердив ці пропозиції, внизу я підписав. Ми, як їх ідеме, захищаємо. Кажуть, чому ви хочете ті дороги робити? Ми показуємо тут обґрунтування необхідності проведення робіт по такому-то ремонту. В тому числі, що нас цікавить на сьогоднішній день, дорога Долина Хуст. Ми кажемо, що от дорога в такому жалюгідному стані, що там робити ямки не можна. Нам треба зробити як мінімум поточний середній ремонт, так як робимо тепер нижні ворота Головець-Міжгір'я, бачили, як хто продовжує. Але, на жаль, ми там розпочали роботи, задурили сюди самих мощних підрядчиків, які є в Україні, на Київ-Чоп і дали нам на Чоп-Добрині, Добрині Мукачево. Чого цю дорогу вони дали ремонтувати, що от всі транспорт, який йде на Ужгород, на Довгнів Богин. Ні, ні, тепер на планову не виділили взагалі. Взагалі не виділили. Пропозиції до Укравтодору, затверджених керівниками краю, було подано на 4 мільярди, отримали 420 мільйонів. Чиновник каже, сам обурений шляхом доріг, однак коштів не виділяють. Дорога Долина Хуст, яка вже роками потребує капремонту, ігнорує. Все, що встигли виділити, столичні чини 100 тисяч на бюрократичні процедури для розробки кошторису, та навіть ті дороги, на які виділили кошти, робити можливості не мають. Як приклад навів ситуацію з ремонтом траси Київ-Чоп. Вроді би є гроші, все вже ми могли давно робити. Тепер Львівська залізна дорога не постачає сюди матеріалу, бо у них немає тягового состава, немає цих локомотивів. І все. І тепер вони так будуть робити, як у минулому році, щоб ні одна область, навіть ці 420 мільйонів, які є вже на цей рік, буде їх важко використати. Ну там не можна їхати, там, я ж там проїхався, я був минулий тиждень. То мені дуже ганьба. Я тепер дав команду робити там ямковим ремонтом від копані до Виноградова, але то на місяць, на два, бо спасти і дати людям елементарну можливість з'єднуватися з районами. Каже, виходять ситуації як можуть, однак коштів катастрофічно не вистачає. І так, зі слів дорожника, з року в рік спільними зусиллями разом з головою ДА жителі сформували звернення до Кабінету міністрів. Наразі, кажуть, будуть чекати відповіді. В разі негативної знову обіцяють датися до радикальних кроків.
Несанкціоноване проникнення в Ужгородський міськрайонний суд виявили внутрішні камери спостереження. Інцидент трапився у ніч з 23 на 24 квітня. Двоє зловмисників зайшли через задній вхід та перебували у будівлі більше 3 годин. Як наслідок, у робочому кабінеті голови суду працівниками СБУ було виявлено технічний пристрій негласного зчитування інформації. Так звана прослушка була вмонтована у підлогу та приєднана до мережі живлення. Як було переглянуто відео і встановлено цей факт, голова суду звернувся з відповідною заявою до Служби безпеки України. І, власне, вже працівники Служби безпеки України виявили в приміщенні в його робочому кабінеті відповідний пристрій для негласної зчитування інформації, тобто прослушку. На камерах відеоспостереження зафіксовано, як зловмисники потрапляють до суду з чорного входу, тобто не з фронтального, а з чорного. А, власне, пропуск у нас здійснюється і сидять, власне, охорони біля фронтального входу. Слідів злому вхідних дверей запасного входу правоохоронці не виявили. Керівництво суду акцентує той факт, що будівля знаходиться під цілодобовою охороною нацгвардійців. Тож як охорона не помітила сторонніх осіб в нічний час, залишається загадкою. Слід додати, що в кабінеті голови суду зберігаються матеріали судових справ, зокрема і тих, які містять приватну інформацію їх учасників. В інфекційній лікарні Ужгорода померла молода жінка з Воловеччини. Попередньо в неї діагностували отруєння грибами унаслідок ботулізм. Промучавшись 2 доби, у Волівецькій лікарні її перевезли в Ужгород, врятувати не вдалося. У департаменті охорони здоров'я розповіли, що за результатами аналізів жінка померла через іншу хворобу – не ботулізм. Що стало причиною загибелі молодої жінки – дивіться у сюжеті. Інформація про смерть 30-річної жінки в обласній інфекційній лікарні зранку 25 квітня вмить облетіла соціальні мережі. Зокрема, користувачі Фейсбуку причиною смерті назвали отруєння маринованими грибами, ботулізм та звинувачували лікарів у ненаданні необхідної сироватки хворій. Натомість керівник інфекційної лікарні спростовує цю інформацію. Констатує, факт смерті жінки у медичному закладі мав місце. Однак не від ботулізму. Тут ботулізму не було. Ми цей діагноз клінічно зняли вже під час обстеження. Проведено розтин, і на розтині, опять же, при огляді не знайдено симптомів ботулізму. Там є ознаки енцефаліту, тобто запалення мозку. Лікарі кажуть, жінка поступила до них з Воловецької районної лікарні, де пробула до цього 2 дні. За словами пацієнтки, вона вживала мариновані гриби, що дало підстави вважати лікарям Воловецької лікарні про ймовірність ботулізму. Однак симптоми, які мала пацієнтка, були схожі. Лікарі зробили комплексний аналіз. Наразі очікують на результати лабораторного дослідження. Було відібрано також, ми отримали промивні води шлунку від хворої для дослідження на наявність будника ботулізму. Ці дослідження тривають і буде результат лише 5 травня, тому що є певна методика, яка ми повинні її дотримуватися. Померла жінка від різкого пониження тиску. Лікарі перевели її у відділення інтенсивної терапії, де проводилася симптоматична терапія. На жаль, навіть попри правильно поставлений діагноз ще у Воловецькій лікарні, врятувати жінку не вдалося. Енцефаліт розвивався задовго до госпіталізації пацієнтки. Патанатом виразився, або сказав так, що такий процес не міг бути протягом 3-4 днів. Найменший період, хвора хворіє, це приблизно 8 до 10 днів. Тому що такі зміни при секції були, які свідчать про більш тривалий період захворювання. Що ж до введення сироватки, яка може врятувати від летальних наслідків при ботулізмі, лікарі кажуть, її не вводили, тому що підтвердження захворювання не було. Наголосили, вакцина у медичному закладі, незважаючи на її практичну відсутність в Україні, ще є. У перший тиждень роботи нового президента України тарифи на житлово-комунальні послуги будуть знижені до адекватного рівня. Про це заявила лідер партії «Батьківщини» Юлія Тимошенко на своїй сторінці у Фейсбук, відповідаючи на запитання користувача щодо величезної заборгованості населення за комунальні послуги. Політик пояснила, що борг за комунальні послуги був зумовлений не об'єктивним ринком, а виключно бажанням вузької групи людей заробити надприбутки. На своїй сторінці у Фейсбук вона зазначила, що, на жаль, змінити вбивчу тарифну політику для українців неможливо, поки чинна влада не піде у небуття. Але їм залишилось недовго. Приблизно рік, написала лідер «Батьківщини».
1, 2 та 9 травня цьогоріч ці дні офіційно вихідні. А поки ми будемо відпочивати, правоохоронці Закарпаття навпаки працюватимуть вдвічі більше. Щоб підтримувати правопорядок на вулицях та на в'їзді до Закарпаття, поліцейських побільшає. Як запевнив головний поліціянт краю Роман Стефанишин, забезпечувати безпеку населення повністю готові. Про це та хто ж виявився анонімом, який нещодавно мінував торговий центр щодня, розкаже моя колега Тетяна Легеза. 3 додаткові дні українці відпочиватимуть на травневі свята. На цей період поліція Закарпаття вже відзавтра буде посилено стежити за дотриманням правопорядку. Закарпатська поліція готова забезпечити порядок і публічну безпеку під час травневих свят. Окрім цього, травневі свята закінчаться, буде 9 травня, і тому нами сплановано ряд заходів щодо недопущення будь-яких правопорушень на території Закарпатської області. Побільшає полісменів на усіх 4 постах на в'їзді до Закарпаття та в резерві. В резервах будуть знаходитися додаткові слідчо-оперативні групи, групи документування, додаткові групи вибухотехніків, кінологів. І в резерві, зокрема, буде знаходитися відповідні спецпідрозділи оперативного призначення. Як запевняють самі поліціянти, провокацій не очікують. Не очікується. Таких заходів, пов'язаних з 1 травня, як раніше було, ці мітини, маніфестації, таких заходів на території Закарпаття не заплановано. У разі порушення громадського порядку поліцейські просять громадськість одразу повідомляти. Також на прес-конференції з журналістами стало відомо, що аноніма, який мінував торговельно-розважальний комплекс щодня, знайшли. Ним виявився 30-річний мукачевець, якого з роботи в торговому центрі звільнили. З пересердя він от саме вчинив таку дію, він не усвідомлював те, що за це передбачена кримінальна відповідальність. Він повідомив про замінування із таксофону, який знаходився в Мукачеві. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному міри запобіжного заходу. За скоєне мукачевцю світить обмеження волі на строк до 3 років. Співробітники Служби безпеки України викрали сільського голову та директора комунального підприємства одного з населених пунктів Іршавського району Закарпаття на розтраті бюджетних коштів. Правоохоронці встановили, що посадовець у змові з директором комунального закладу уклали фіктивний договір на проведення дорожнього ремонту. На підставі актів виконаних робіт на рахунки комунальників було переведено 75 тисяч гривень бюджетних коштів. При цьому жодної ділянки дороги, вказаної у договорі, не відремонтовано під час санкціонування. Планованих обшуків за місцями роботи фігурантів справи співробітники СБУ виявили документи, що підтверджують протиправну діяльність посадовців. Операція з викриття посадовців проводилася спільно з прокуратурою. Верховний суд зобов'язав Мукачевський прикордонний загін узаконити право власності на 8821 гектар земель оборони вартістю 232 мільйони гривень. Як зазначає прес-служба прокуратури Закарпатської області, що саме бездіяльність органів охорони державного кордону з питань документального підтвердження користування землями оборони є причиною системних і зухвалих намагань незаконно відчужити землі прикордонної смуги. Адже земельна ділянка може бути об'єктом цивільних прав виключно з моменту її формування та державної реєстрації права на неї. Водночас, за даними земельного кадастру, дані землі прикордонної смуги обліковані як вільні земельні ділянки сільськогосподарського призначення, що сприяло утворенню так званого приватного кордону. Таким чином, попереджено потенційні намагання певних осіб незаконно відчужити землі прикордонної смуги, що в подальшому можуть використовуватися для здійснення злочинів, пов'язаних з контрабандою, незаконною міграцією тощо. На черзі розгляд аналогічного позову до Чопського прикордонного загону, де наразі не оформлено право користування на майже 8 тисяч гектарів земель оборони. Нацбанк вводить в обіг нові монети номіналом 1 і 2 гривні. Вони поступово замінять паперові банкноти відповідного номіналу. Протягом 2019-2020 років Нацбанк веде в обіг ще монети номіналом 5 та 10 гривень. Спеціально вилучати паперові банкноти не будуть, просто припинять їх друк, а потім не будуть поповнювати ними грошовий обіг. Нові монети будуть діяти паралельно з паперовими гривнями старого зразка. Завод «Хорш» вивчить можливості розміщення виробничих потужностей на Закарпатті. Народні депутати від Закарпаття, члени Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин Василь Петьовка та Валерій Лунченко у складі делегації з робочим візитом відвідали завод «Хорш» у містечку Швандорф. Це підприємство – виробник різних видів сільськогосподарської техніки, валова виручка якого за 2017 рік складає 360 мільйонів євро та експортує продукцію у 50 країн. Частка України складає
майже 15% всієї експортованої продукції. Наразі є попередні домовленості з власниками компанії Міхаелем та Корнелією Хор щодо візиту на Закарпаття для вивчення можливості розміщення виробничих потужностей в області, що дозволить створити сотні робочих місць для кваліфікованих працівників місцевого населення. Відновити державні гарантії та соціальні пільги тим, хто постраждав у Чорнобильській катастрофі. Саме це актуальне питання вже майже два роки намагається вирішити лідер радикальної партії Олег Ляшко. Про заходи до 32-ї річниці чорнобильських подій у Києві. Дивіться у сюжеті. Найкращий спосіб віддячити чорнобильцям за їхній подвиг у 32-ту річницю трагедії – відновити державні гарантії та соціальні права. На цьому наголосив Олег Ляшко біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобильської катастрофи у Києві, куди він разом із командою прийшов покласти квіти. Лідер радикальної партії, на відміну від представників влади, вийшов до людей, аби підтримати та запевнити, що не кине їх на призволяще. У річницю Чорнобильської трагедії дуже багато вітань від влади. Тільки далі слів справа не йде. Тому що коли була можливість у парламенті прийняти закон, який відновлює соціальні права чорнобильців, парламентська більшість його провалила. Ми три дні блокували парламентську трибуну для того, щоб оцим героїчним чоловікам і жінкам повернути те, що гарантувала держава. Тому що про чорнобильців згадують тільки тоді у річницю 26 квітня, а 27-го всі забувають. Олег Ляшко розповів чорнобильцям, що наступного пленарного тижня ініціює зустріч робочої групи для обговорення законопроекту про відновлення їхніх пільг. Нам розказують про те, що немає грошей. На зарплати прокурорам, суддям по 300 тисяч гривень зарплати в місяць є. На те, щоб копійчані пенсії віддати чорнобильцям, щоб вони могли купити ліки, підтримати себе. На це в них грошей немає. Сьогодні чорнобильцям кажуть, немає грошей. Учора казали, афганцям немає грошей, бо ми туди не посилали. Потім ветеранам визвольної війни на Донбасі будуть через 10 років казати, ми вас туди не посилали і немає грошей. Треба поважати людей, які врятували нашу країну від чорнобильського лиха. Ми будемо добиватися, щоб цей закон був розглянутий і щоб чорнобильські програми, чорнобильські гарантії були відновлені. Чорнобильці подякували Олегу Ляшку за підтримку та зазначили, що він єдиний політик, якому не байдужа їхня доля. За 32 роки померло більше 350 тисяч чорнобильців. Це статистика велика, і ніхто на це не хоче дивити. Влада до інвалідів чорнобильців ставиться ніяк. Спасибо Ляшку, що він узявся за цю справу. Ми будемо його підтримувати постійно, йти вперед. Актуальною була тема соціального та медичного забезпечення чорнобильців і на Закарпатті. Напередодні 32-ї річниці ці питання обговорили і в обласній адміністрації. Майже 4 тисячі закарпатців нині мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської АЕС. І як інформують у Департаменті соціального захисту населення, пільги, гарантовані державою, чорнобильцям здебільшого збережено. Вони потрапили в постанову Кабінету міністрів від 14 березня 2018 року, якою було монетизовано пільги у тівковій формі з оплати проїзду всіма видами транспорту. Більшість на себе взяла все-таки держава в частині надання пільг і компенсації даній категорії громадян. І відповідно на цей рік з державного бюджету Закарпатської області передбачено більше 6 мільйонів гривень для ці виплати. Ми подали клопотання до Кабінету міністрів і Міністерства соціальної політики і, в принципі, думаємо, що до кінця року ця цифра вирівняється. Порадували інновації у пенсійному забезпеченні особам, які брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Проводиться перерахунок пенсій, а пенсія по інвалідності обчислюється з п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати. Не обходиться без проблемних питань. Мають право чорнобильці і на санаторно-курортне лікування. Майже 66 осіб. І хочу сказати, що вже укладено 6 угод. Про санаторно-курортне лікування вже оздоровилися 2 особи. Ну, в принципі, воно йде наростаючим. Тепер, я думаю, з квітня місяця до вересня-жовтня у нас максимальне підоздоровлення чорнобильців. 700 тисяч гривень передбачено в обласному бюджеті для відшкодування вартості санаторно-курортного лікування даної категорії осіб шляхом компенсації їм вартості путівки на оздоровлення. Натомість відмінено право на санаторно-курортне лікування і для ліквідаторів другої категорії. Невирішеними залишаються питання відміни основних пільг, гарантованих державою, зокрема, на лікування постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи третьої категорії та дітей. Налагоджена система в частині медичного забезпечення. Діють окремі кабінети, де ведеться прийом чорнобильців, зберігається облік їхній картотечний і
всі, хто підлягає і потребує лікуванню амбулаторного або стаціонарного, госпіталізовується, і ця система в нас працює належним чином. Для нашої області по розрахунках потрібно 87 паліативних ліжок, у нас їх є 139. За рахунок коштів обласного бюджету цьогоріч передбачено 1 300 000 гривень для забезпечення безкоштовними медикаментами. Безперебійно виділяються кошти і по зубопротезуванню громадянам, які відносяться до Чорнобильської пільгової категорії. Ми провели зубопротезування тим людям, які потребували цього, на 253 тисячі гривень. І крім того, у нас є така практика, що приватних стоматологів ми просимо, і вони виконують роботу безоплатного зубопротезування для 2-3 чорнобильців. Повертаючись до проблемних питань, варто додати, третій рік поспіль відсутні видатки державного бюджету на забезпечення житлом інвалідів-чорнобильців. А нині на обліку в області 176 сімей, які потребують покращення житлових умов. В Ужгороді перехожі затримали водія Ауді, який збив двох дітей і втік. Інцидент стався на вулиці Минайській. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції Закарпаття, прибувши на місце та опитавши свідків, правоохоронці дізналися, що водій, керуючи авто марки Ауді, скоїв наїзд на двох малолітніх дітей, які переходили дорогу на пішохідному переході. Після скоєного зник у невідомому напрямку. Патрульні викликали швидку та надали першу медичну допомогу постраждалим дітям, після чого почали пошук водія. На щастя, патрульним допомогли не байдужі громадяни, які наздогнали винуватця та затримали його до приїзду поліції. На Закарпатті при отриманні 1500 гривень хабара затримано керівника райвідділу Державної міграційної служби. Службовця затримали на гарячому в його ж робочому кабінеті. Встановлено, що керівник установи, зловживаючи своїм службовим становищем, вимагав та отримав 1500 гривень неправомірної вигоди від мешканця району за сприяння у вирішенні питання щодо безперешкодного та позачергового отримання біометричного паспорту для виїзду за кордон. У Хусті в рамках місячника з покращення благоустрою та санітарного стану території міста благороджують сквер поблизу музею. Роботи з облаштування зеленої зони розпочалися тиждень тому, однак за 2 тижні вони вже завершаться. З міського бюджету на ці цілі виділили близько 500 тисяч гривень. Більше про нове обличчя скверу знає моя колега. У Хусті, поблизу краєзнавчого музею та міської картинної галереї впорядковують сквер. Підрядники розпочали роботи відносно недавно, однак обіцяють завершити до Дня міста. Свій день народження місто Натисою відзначатиме у другу неділю травня. Сквер уже давно чекав на оновлення. Зелену зону вирішили впорядкувати цього року, а обійдеться таке перетворення місту у кілька сотень тисяч гривень. Ми плануємо і за рахунок словацького трошки по співпраці отримати грошей від них, але загалом по бюджету місту це буде невелика сума, це десь порядка до 500-600 тисяч гривень. В цілому з освітленням і знаками, з усім буде, вкладаємося у це. І трошки спішимо зараз, щоб до 13 травня ці роботи виконати. Раніше на цьому місці були трава і дерева. Проектом передбачені також зелені насадження та квіти, а також лавиці, бруковані доріжки, світильники. Посередині оновленого майданчику планують встановити і унікальний вказівник. Маємо міста побратими, а на сьогоднішній день ми маємо їх 10. І біля нашого музею ми вирішили започаткувати нову форму. Там буде зроблено дуже гарний такий невеличкий вказівник, де на кожному вказівнику буде виписана відстань від міста Хуста, скажімо, до Сніни, чи до Нірбатора в Угорщині, чи до румунського міста, де ми маємо побратимі. І ми би хотіли це на день святкування міста Хуста святково з мерами перерізати стрічку і відкрити цей новий оновлений скверик. Наразі підрядники активно проводять підготовчі роботи. Також я хочу сказати, що рядишко ми повністю поновлюємо. Там у нас була стела «Визначні міста міста Хуста». Зараз ми їх всі зняли, приводимо в порядку, проведена відповідна робота. І самі кращі місця міста нашого
включаючи долину Нарцисів, Хуського замку, центр, парк відпочинку і ряд інших, які будуть для наших туристів, гостей викладені, намальовані. Це маленька частинка у місті Хусті, яка давно вже потребувала змін на кращу сторону. Вже незабаром сквер оновлять, тож у хустян і гостей міста на одне місце відпочинку стане більше. У травні через запуск нового Бескидського тунелю потяги не йтимуть через Мукачево. Потяги у напрямках до Києва, Лисичанська та Одеси відправлятимуться з Ужгорода і прямуватимуть зміненим маршрутом через станцію Сянки. Зміни тимчасові пов'язані з введенням в експлуатацію нового Бескидського тунелю в Карпатах. Згідно нового тимчасового графіка, нічний швидкий поїзд номер 46 Лисичанськ-Ужгород, відправлення з Лисичанська та проходом через Харків з 19 по 24 травня щодня буде слідувати своїм розкладом до станції Львів і далі без зупинок через Самбір Сянки прибуттям до Ужгорода з 20 по 25 травня о 14.00 замість 14.25. Зворотній поїзд номер 45 Ужгород-Лисичанськ з 20 по 24 травня буде відправлятися з Ужгорода за графіком о 19.55, слідувати до Львова без зупинок через Сянки-Самбір і далі від Львова через Харків до Лисичанська йти своїм маршрутом і розкладом. Поїзд категорії «Нічний експрес» номер 17 Харків-Ужгород відправ з Харкова 19, 21 і 23 травня будете тільки до станції Львів. Прибуття 4.48. Зворотній поїзд номер 18 відправиться 20, 22 і 24 травня зі Львова о 19.04. На проект пасажирського залізничного сполучення Мукачево-Будапешт необхідно орієнтовно 5,5 мільйонів євро. Про це розповів заступник міністра інфраструктури з питань європейської інтеграції Віктор Довгань. Зі слів посадовця, для впровадження цього проекту потрібно реконструювати більше 10 кілометрів колій та модернізувати 41 кілометр контактної мережі. Сполучення Мукачево-Будапешт допоможе покращити якість пасажирських перевезень залізничним транспортом, створить для мешканців Закарпатської області, гостей і ділових партнерів регіону додаткові зручності. Пізнавально та з гумором. Фестиваль професій днями відбувся в Мукачевському кооперативному торговельно-економічному коледжі. Студенти в розважальній формі розповідали майбутнім абітурієнтам про ті спеціальності, яких навчають в стінах закладу. Тож, як пройшов захід, дивіться далі. До фестивалю професій студенти Мукачівського кооперативного торговельно-економічного коледжу готувались майже півтора місяці. Кажуть, головне завдання не просто розповісти школярам про ті спеціальності, які тут можна отримати, а заохотити учнів обрати саме те, що до вподоби. Це дуже добре, адже ми можемо заохотити учнів 9 класів, які також запрошені на наш захід, вступити на нашу коледжу, і вони справді можуть собі вибрати професію, яка їм до вподоби. Різноманітні квести, цікаві завдання та КВК-сценки. Таку програму підготували студенти для майбутніх потенційних абітурієнтів. Ми запросили школярів 9 класів, щоб вони побачили, які в нас є професії, які вони на даний момент затребувані, щоб вибрали, яка їм до душі. У нас є загальна сценка, в якій ми показуємо, як поєднані всі професії в одно ціле. Захід розділили на кілька етапів. Перший – презентація спеціальностей, другий – відеоквест, де студенти демонструють отримані знання. На третьому етапі студенти розповідають про свою професію з гумором. Ну і четвертий – це так званий перформанс, де студенти розповідають про затребувані спеціальності. Захід організований цикловою комісією фахових дисциплін. Мета цього заходу – показати важливість всіх тих спеціальностей, які ми готуємо в нашому коледжі. Це підприємництво, торгівля та біржова діяльність, фінанси, банківська справа, страхування, обліки, оподаткування і готельно-ресторанна справа. Наші студенти майбутнім абітурієнтам, яких ми сьогодні запросили, хочуть показати, наскільки потрібні кожна з цих спеціальностей, наскільки вони цікаві. Від заходу школярі отримали величезне задоволення, кажуть, вже навіть визначились з майбутньою професією. Я дізнався багато цікавого на цьому фестивалі і бачу, що я не помилився з обраною професією. Як запрошені гості, так і самі студенти результатом залишились задоволені. Адже окрім позитивних емоцій від цікавої програми, школярі ще й отримали потрібні знання та настанови від своїх старших друзів.
Цього тижня українські виробники з південних областей та Закарпаття приступили до реалізації огірків із плівкових теплиць. Ціни на закарпатські огірки цього року в середньому у 1,5 рази вищі, ніж торік. Продукція надходить у продаж по 30-36 гривень за кілограм, що всього на 6% дешевше, ніж тиждень тому. Утримувати ціни на колишньому рівні тепличникам дозволяє активізація попиту роздрібних мереж перед тривалими вихідними. На Закарпатті ростуть унікальні гриби. Гриб каракатиця, який ще офіційно називають світохвостиком Арчера, зростає в Австралії, Новій Зеландії та Півдні Африки. Дивовижний гриб з червоними полістками, які роблять його схожим на морську зірку, відшукали любителі тихого полювання в лісопосадці біля Ужгорода. Знахідку сфотографували та виклали знімок в соцмережі. Користувачі відразу ж дізналися, що заморський гриб занесений до Червоної книги України. Правда, до сих пір невідомо, яким чином австралійський гриб потрапив на Закарпаття. Зварити грибний суп з такої квітки не вийде. Гриб не отруйний, але має дуже неприємний запах гниючої плоті. Сморить і захисний механізм. Є приманкою для комах, які переносять грибні спори. Це була остання новина. Вже завтра дивіться про таке. Зробили ремонт. Дорога до сірководневого джерела. Як гуляють на Перечинщині традиційне закарпатське весілля? Бажаю вам гарно провести вечір та залишатися на улюбленому телеканалі. Я ж прощаюся з вами до завтра. Хай щастить!